Шановні харків'яни, мешканці області, вимушені звернутися до вас із ще одним повідомленням. Ворог, на жаль, продовжує обстрілювати наші житлові райони, житлові масиви, вулиці, складські приміщення. Постраждали знову Салтівка, Північна Салтівка, інші райони. Наші підрозділи ДСНС та екстрена швидка медична допомога працюють у посиленому режимі, евакуюють поранених, усувають наслідки обстрілів та руйнувань. Наразі, на жаль, ми маємо 6 осіб поранених, 3 людини, на жаль, загинули. Це Дергачівський і Чугуївський район. Тому я нагадую ще раз, у нас комендантська година від сьогодні розпочинається о 19 годині, завершується о 5 годині ранку. Перебувати у межах дії комендантської години на вулицях, в церквах, на службах заборонено. Тим більше, що по домовленості із церквами всі нічні заходи будуть скасовані. І все ж таки, наступного дня я також закликаю вас знаходитися і перебувати вдома без нагальної необхідності, без нагальної потреби не виходити на вулиці. Це є вкрай небезпечно. Національна поліція буде працювати у посиленому режимі на об'єктах, на релігійних об'єктах, в церквах, і буде контролювати цю ситуацію. Але я прошу ще раз не виходити на вулицю. Давайте проведемо ці свята вдома, збережемо собі життя і своїм близьким. Віримо в Збройні Сили, тримаємося. Слава Україні!